Ну, взагалі, я за фільм дуже полюбив хлопців, полюбив їхню музику. Ну, фільм не повністю від тебе залежить, який ти його зробиш. Він залежить від документального кіно, від матеріалу. І ти хочеш зробити одне, воно не виходить, ти це бачиш, ти змінюєш, поки воно вже не стане таким, що це кіно. Навіть якщо тебе немає щось на картинці, ти можеш якось це змінити і по-іншому передати. А якщо в тебе поганий звук, якщо його нема, то ти не можеш зробити нічого, і тобто ти суть не зможеш передати.